Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки, зараз долучається до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю. Слава Україні! Вітаю, героям слава. Пане Тарас, от власне тиждень для нас всіх українців видався дуже складним. Він розпочався із масових обстрілів, зрештою, сирени, удари та обмеження використання електроенергії. Як ви вважаєте, це тиск на владу такими методами, чи це тероризм у чистому вигляді? Враховуючи те, що ми говоримо про російську армію і про дії російського терористичного режиму, це можна сказати два в одному. З одного боку, це одна із типових форм взагалі ведення війни, якими володіє російська армія, одна із двох форм. Так? Перша форма – це просто засівання тілами і виснажування у воєнному сенсі противника на полі бою кількісною перевагою своєю. А коли це не спрацьовує, росіяни вдаються до відкритого терору проти цивільного населення. Тобто, з одного боку, це один із двох доступних форматів ведення війни для російської армії, причому не тільки для сучасної російської армії. Якщо подивитися, в принципі, на всі війни, де брали участь росіяни, ми побачимо в тому чи іншому вигляді або перший, або другий підхід, або комбінацію з двох. З іншого боку, в цій ситуації другий фактор теж абсолютно чітко має місце бути, так? Тобто це спроба російського режиму через тиск на українське населення, на українське суспільство, на українських громадян чинити тиск на воєнно-політичне керівництво української держави. І, власне, це спроба певним чином змусити наше керівництво чи то до будь-якого формату переговорів з Російською Федерацією, чи то до будь-яких інших форм, які би привели до швидшого завершення війни і швидшого припинення вогню. Але ми чудово розуміємо, що позиція і української влади, і в першу чергу українського народу, і так само наших західних партнерів полягає в тому, що всі умови для будь-яких можливих політичних діалогів з російським керівництвом, чи з теперішнім, чи скоріше з майбутнім, все це буде вирішуватися Збройними силами України безпосередньо на полі бою. А як ви вважаєте, от ці обстріли цього тижня, чи не спрямовані вони так само на те, щоб відволікти увагу від фронту? От як ви взагалі оцінюєте зараз ситуацію на фронті, тому що на Херсонщині потроху звільняють населені пункти? Так, абсолютно праві, і дуже добре про це свідчить тон і тематична спрямованість російської пропаганди, які от останніх буквально тиждень-два, вони перейшли від формату повідомлень про те, які чергові перемоги досягнуті російськими військами на фронті, до хронометражу повітряних тривог на території України, і до того, як і коли іде оголошуються і скасовуються повітряні тривоги в яких областях українських. Це свідчення того, що справді російське керівництво, так як говорив уже відносно новопризначений, так, командуючий цим російським угрупованням генерал Суровікін, готується до непростих рішень, в першу чергу на Херсонському напрямку. І очевидно, що російське керівництво, врахувавши всі попередні промахи, коли російські війська втікали на Харківському напрямку, очевидний промах російського воєнного командування на Лиманському напрямку і, відповідно, всі політичні негативні наслідки для російського режиму. Зараз всі ці моменти будуть враховані, і очевидно, що російське керівництво готується певним чином, принаймні в інформаційному просторі, завдяки інструментам пропаганди, збалансувати ось ці необхідні з точки зору російського керівництва непрості рішення, тому що, за характеристикою генерала Суровікіна, на південному напрямку ситуація напряжена, він так це подає. І плюс він ще ж говорив про необхідність того, що треба буцімто зберігати життя російським солдатам. І паралельно зрозуміло, що російський режим повинен продати своєму вже накрученому пропагандою народу щось як перемогу. Так перемога в цій ситуації подаються ось ці системні удари по українській цивільній інфраструктурі. Буцімто російська армія не просто так відступає, а все одно так чи інакше вона завдає шкоди російській державі, українській державі і українському народу. До речі, про непрості рішення, про те, що окупанти почали відступати цього тижня. Вони так само заставляють людей евакуюватися на лівий берег. Як ви вважаєте, що буде далі?
Ну, тут все буде залежати від дій насправді Збройних сил України, так? І очевидно, що якщо ми говоримо про цивільне населення, про українських громадян, яких таким чином змушують евакуюватися, враховуючи те, що російський режим проголосив вже принаймні для себе офіційно в своїй внутрішній, так би мовити, політико-правовій системі воєнний стан на цих територіях, очевидно, це підготовка до депортації наших громадян на територію Російської Федерації, розселення їх, ну, очевидно, що чим далі від України. Якщо говорити про переміщення, в принципі, ну, якби людей, які так чи інакше пов'язані з російськими військами, російських військових самих по собі, то тут ситуація трошки інша. Очевидно, що російське керівництво зараз намагається врятувати залишки професійної армії російської, яка ще залишається костяком, так би мовити, да, от якби цього угруповання на правому березі, і відповідно по можливості ці кадрові частини, цих кадрових військових заміняють мобілізованими, ну, тими, кого не шкода, ті, хто є, цитуючи знову ж таки російських пропагандистів, м'ясом, так? І це очевидна спроба Російської Федерації врятувати хоча б залишки цієї своєї професійної армії, якої фактично вже мало що залишилося. А яка ситуація от зараз на сході? Тому що Сергій Гайдай заявив, що тотальна перевага росіян зараз в артилерії, ну, закінчилася. Чи можна говорити про успіхи от на цих напрямках? Ну, безумовно, ми і на південному напрямку, і на східному напрямку не зупиняємо контрнаступальних операцій. Єдине, що тут трошки різний темп, і ми бачили зміну цього темпу в динаміці, так? Тобто, наприклад, на сході ми в досить швидкому оперативному темпі просунулися на харківському напрямку, але очевидно було, що таке просування в такому самому швидкому темпі, воно, ну, впродовж довгого часу, в принципі, буде неможливим. Тому що, ну, після того, як оці от, в принципі, цей харківський напрямок у росіян посипався, вони розбіглися як курчата по двору, так, і в принципі російське угруповання на сході безумовно втратило можливість використовувати ці підрозділи, які були на харківському напрямку, для того, щоб посилити свої позиції там. Тому що якби вони організовано відступали, то ще був би якийсь шанс їх перегрупувати і кинути на посилення там чи на луганський, чи на донецький напрямок. Але враховуючи те, що їх, ну, вже і зловити проблема, так, і техніку вони кинули, і боєприпаси вони кинули, то в принципі якби вони вже мінусуються як потенційні резерви для росіян. Але тим не менше, враховуючи те, що росіяни до того моменту вони змогли оговтатися, підігнати туди Вагнер, там вони вже якусь будують лінію Вагнера оборонну, так, для того, щоб стримувати наступ Збройних сил України. Очевидно, що в росіян до певної міри на певних напрямках вдається сконцентрувати свої підрозділи, сконцентрувати вогневу, в тому числі артилерійську потужність, для того, щоб призупинити той темп, які взяли Збройні сили України від самого початку. Але безумовно, ну, перевага росіян чим далі, тим більше сходить на нівець, тому що, звичайно, кількісно вони ще досі нас переважають, так, і кількісно і по особовому складу, і по кількості техніки, і так далі. Але ми розуміємо, що якісно вони просто падають в яму і по якості підготовки цих чмобіків, так званих, так, і відповідно по якості тої військової техніки, яку вони пробують знімати з консервації, і, ну, зрозуміло, що речі, які з 50-х, 60-х років фактично знаходилися невідомо де, невідомо в якому стані, вони і фізично, і морально вже просто застарілі для того, щоб мати якусь вирішальну роль на полі бою. А які напрямки все-таки от залишаються досі такими найскладнішими? Наскільки я розумію, це все-таки Донецький, Бахмут? Да, безумовно, саме на Бахмутському напрямку зараз така напружена ситуація. Ну, це, власне, те, про що ми вже говорили. Росіяни, там, де в них є можливість, вони намагаються ситуації діючі концентрувати резерви, бо ми бачили, що, наприклад, та сама війна, хвиля мобілізованих, так, вона в першу чергу була кинута на південний напрямок для того, щоб його підкріпити, а далі ми побачили, що насправді ці мобілізовані направляються вже і на східний напрямок, бо, ну, на південному, в принципі, для росіян ситуація стала більш-менш зрозумілою. Вони, очевидно, вже для себе прийняли як факт втрату правобережжя. І зараз, ну, активно от в політико-пропагандистській площині готується російське населення до цього факту. І це дає росіянам можливість використовувати от ті резерви, які вони зараз підтягають. І в тому числі за допомогою Білорусі, до речі. Тому що Білорусь допомагає технікою, наскільки це можливо. Да, і боєприпасами так само. Відповідно, росіяни намагаються укріпити східний напрямок.
напрямок, для того, щоб ну не дати можливості Збройним силам України завдати таких от ну досить серйозних ударів воєнно-політичних по російському керівництву, не тільки через втрату правобережжя на південному напрямку, але й можливо через захоплення окупованих досі російськими військами території на сході. Пане Тарасе, міністр Збройних сил, міністр оборони Росії Шойгу провів кілька телефонних розмов з міністрами оборони країн НАТО і запевняє, що Україна збирається використати, так би мовити, якусь незрозумілу брудну бомбу. Взагалі, чому ці розмови відбулися, про яку брудну бомбу може взагалі йти мова, про що взагалі от Шойгу хотів сказати? Ну, очевидно, що суто, якщо там брати так на рефлексивному рівні, це, скоріше за все, реакція на вчорашню розмову Шойгу з главою Пентагону Остіном, який, очевидно, попередив міністра оборони Російської Федерації в зв'язку з тим, що активно почали циркулювати різні сценарії потенційні того, що росіяни планують зробити, наприклад, на Каховський ГЕС, і таким чином теж додатково прикрити свій відступ з правобережжя. Очевидно, що міністр оборони Сполучених Штатів, так само, як і в випадку з ядерним шантажем з боку російського режиму, послав через міністра оборони Російської Федерації абсолютно чіткий сигнал і йому особисто, і російському керівництву в цілому про невідворотні наслідки такого кроку. Тому що зрозуміло, що з точки зору потенційних руйнувань будь-який терористичний акт з тих варіантів, які ми чули озвученими, да, що можуть планувати собі росіяни з Каховського ГЕС, він, в принципі, буде означати за наслідками руйнівними, ну, за мінусом радіаційного зараження. Так? Те саме, що і використання тактичної ядерної зброї. Власне, ось ця ідея про те, що Україна буцімто готується до диверсії з брудною бомбою, так званою, да? Цей наратив він в російській пропаганді вже був давно. Він прив'язаний до цієї міфічної ядерної програми України, до того, що українська влада, вона як не ядерну зброю хотіла собі повернути, то хоча б мати ну, так звану брудну бомбу, да? в своєму розпорядженні. Ну, і тепер, скоріше за все... Дякую. На жаль, ми дуже обмежені в часі. Ще дуже багато тем, на які хотілося б з вами поговорити. Обов'язково поговоримо наступного разу. Гарного вам вечора. Дякую. Це був Тарас Жовтенко, експерт з питань нацбезпеки.